20-та масована ракетна атака на українську столицю та F-16 на підльоті. Головні теми доби, які минули, і питання, які цікавлять українців. Ви на ютуб-каналі «Львів Медіа». Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки та будьте активними. Про F-16 і не тільки говоримо із авіаекспертом, провідним науковим співробітником Національного авіаційного університету України. Слава Україні, пане Валерію! Як минула ваша ніч, які ваші враження, якщо я не помиляюся, вже від 20-ї масованої атаки на українську столицю росіян? Героям слава! Як вам сказати? Звик, вже звик. Коли занадто близько прилітає шахет, він так деренчить, що він буде. От. А крилаті ракети десь позавчора, да, теж йшли... От коли вони йшли з Житомирської області, вони майже повз мій будинок пролітали. Да? Тому так от буде, звук буде. Да. А загалом реакція сьогодні, наприклад, я спав спокійно, не жодної ракети, жодних вибухів не чув. Вже є повідомлення те, що сьогодні повітряні сили збили 15 ракет та 21 дрон під час нічної атаки. Атака була комбінована, це і шахеди, аби їм грець, та крилаті ракети одночасно. Якщо ми згадаємо попередню ніч, то там були іскандери. Ворог змінює тактику, аби що? Чи просто так в нього виходить? Як ви вважаєте? Це ж не тактика, це засіб ураження. Вони пробували, зараз вони пробують аеродинамічними уразити об'єктами, значить, крилатими ракетами і дронами, да, безпілотниками. А вчора вони пробували це зробити балістикою. Ну, розраховуючи на те, що в нас закінчилися ракети до Петріотів, і що балістика, значить, проб'є нашу протиповітряну оборону. Ну, дарма вони так розраховували. От, загалом все було збито. Ракета, ну, єдина що проблема, одна з ракет не вибухнула, антиракет, не вибухнула в повітрі і, власне, впала на дорогу, шкоди не нанесла, ну, тільки дорожному покриттю. От, а так, машина, да, хтось на легковушці, значить, проскочив буквально за секунду до того, як ракета впала в то місце. Вона впала прямо на автостраді. Ну, я думаю, що всі бачили це відео, воно так публікувалося, так. Ну, такі наші, такий наш побут, скажімо, зараз під час війни. От так, очевидно. Як ви вважаєте, от ви вже сказали так, що частково Росія хоче, аби в нас закінчилися ракети до патріотів, але, можливо, вони і за ними полюють, принаймні в соцмережах така версія була. Тому що, очевидно, все, що вони б накидали на українську силу, наші оборонці неба це знищують. А це, як знаєте, горохом об стінку. Для чого їм це? Вимотати нас, показати нашу слабкість чи навпаки? Вони хочуть мати козирі. Знаєте, якщо вести якісь перемовини, да, потрібно мати якісь такі залізні аргументи. Да? От в них був залізний аргумент кінжали. Вони накопичили якусь кількість. І так, якщо ми не поступлені, так ми вам зараз покажемо. Да? Ми, значить, кінжалами вам рознесемо половину Києва. От. Те саме іскандерії, вони теж, якщо перші це аеробалістичні ракети, тобто запускаються з літаків, то іскандерії, вони балістичні, і теж їх швидкість на кінцевому етапі досить значна, а найгірше, що їх доводиться збивати над містом, інакше їх взагалі не можна збити. Вони на тому відрізку, коли їх можна збивати, вони летять майже вертикально вниз. Угу. Десь збити на підходах до міста їх неможливо. Крилаті можна збивати, там шахеди можна збивати хоч над морем, хоч де завгодно, а ці лише над містом. І от вони шукають таких аргументів, щоб, значить, спробують. Тут же тактики різні, коли вони, наприклад, запускають одночасно з кількох напрямків. Вважають, що наші, ну, вони знають, що Петріот працює в секторі 90 градусів. От, і вони вважають, що якщо з різних напрямків зробити заходи, да, то Петріот просто не зорієнтується. Але у нас Петріот працює по балістиці, а інші комплекси, вони нормально працюють, вони мають радари з круговими цим, з антеною. Ну, як звичайно, да, ви, так от у пересічного громадянина, що таке радар, це те, що крутиться весь час. Да?
Ось. Інші комплекси їм працюють на 360 градусів, тому загалом досить успішно всі ці атаки відбуваються. Ну, я так розумію, що те, що сталося минулої ночі, позаминулої вже ночі, так, коли на Київ летіли іскандери і загинуло троє людей, окрім того, окрім людської недбалості, чи там, я навіть не знаю, як це назвати, коли не відкрили бомбосховище, причина й тому, що ці ракети було неможливо просто збити іскандери, і тому люди загинули від уламків. Ну, точніше, збити, так, але над містом. Далі їх неможливо збити ні тими наявними засобами, які в нас є, ні взагалі нічим іншим, щоб це відбувалося не біля міста. Ну, розумієте, ракета «Іскандер», вона після старту набирає висоту десь 50 кілометрів. Значить, коли вона підлітає, радар комплексу «Петріот» її бачить кілометрів так за 40-50. Вона ще на такій кривій трішечки траєкторії, да? А коли її збивають, то антиракета, вона її збиває на висотах до там 15, ну максимально 20 кілометрів. Тобто на тому етапі, коли траєкторія ракети вже близька до вертикальної. Тому, власне, раніше її збити не можна. А антиракети від Петріота, вони не здатні збивати далі, ніж там 15-20 кілометрів. До того ж ми отримали, поки що отримали не останню модель антиракети, от МСІ, а трішечки попередню модель, якої ще там кілометрів на 5 характеристики менше. А як ви вважаєте, вони швидше F-16 нам допоможуть боротися із балістичними ракетами? Абсолютно не допоможуть, бо, по-перше, вони не мають озброєння, по-друге, вони не мають таких радарів, по-третє, можна було б за допомогою цих винищувачів наносити удари по пусковим, але через домовленість ми не можемо бити по російській території. А запуски відбуваються або з Росії, або з Білорусі. Ну, тут раніше пускали масово іскандери з Білорусі, от там в районі Мачулич, ну, це установки рухомі, так що так, прилеглих до України районах з Білорусі пускали. От зараз в Брянської області тут запуски. На жаль, ми можемо тільки з наслідками боротися, тобто з ракетами на проєкту на останньому відрізку траєкторії. Вчора президент України відвідав Молдову і вже зробив заяву, що обговорили питання, пов'язані з початком тренування українських пілотів на літаках F-16 та інших типів. Домовилися після майбутніх консультацій з американською стороною продовжити працювати над офіційним рішенням про створення коаліції з бойових літаків Небесного щита України на наступній зустрічі у формулі «Рамштайн». Цитата Володимира Зеленського з його офіційного аккаунту у соціальних мережах. Тобто ми вже бачимо, що вже в нас є такий конкретний прогрес в цьому питанні. Ми вже з вами говорили, що, на жаль, F-16 не зможе захистити від балістичних ракет. Проте, що може дати Україні F-16 та в якій кількості нам потрібні ці повітряні судна? Ну, самі розумієте, чим більше ми їх отримаємо, тим краще. Але обіцянки навіть коаліції країн наших союзників не перевищують там 20-30 літаків. Так? Тобто спочатку ми зможемо сформувати від однієї ескадрилі до однієї бригади. Бригада – це дві ескадрилі. Ескадрилля – 12 літаків. От, і начебто перша партія льотчиків, про яку я чув, яка чи то готується, чи готова розпочати навчання – це 20 пілотів. Це загалом льотний склад однієї ескадрилі. От, ну, строки, ви знаєте, значить, неодноразово обговорювалися в ефірі півроку приблизно, так що на початок нашого оголошеного наступу, на жаль, літаки не встигли. От, ну, що ви ще питали, що нам дадуть ці літаки? Що нам дадуть ці літаки, так. А, ну, це вже багатопланове таке питання. Ну, по-перше, вони дадуть нам паритет. Боях, приблизний паритет в боях з російськими винищувачами. Бо зараз ми не в стані з ними воювати. От нас застаріли, екстремально застаріли озброєння, в нас ракети повітряного бою, вони, на жаль, ну, так би мовити, ставлять наших пілотів у позицію камікадзе. Що це означає? Значить, коли в нас ракети з напівактивним радіолокаційним наведенням, це означає, що коли літак вистрілив ракету, да,
Він має весь час, поки вона долетить там на відстань 20 кілометрів до ворожої машини, да, і включить власний радар, весь час вона, він має супроводжувати, якби повітряні такі в ефірі рейки прокласти, по яким ця ракета летить. От. А ворожий літак інакше. Він побачив наш літак, запустив ракету, в нього ракета за принципом вистрілив, забув, і він моментально виконує антиракетний маневр і виходить з зони ураження. А ми в цій зоні ураження знаходимося до такого часу, коли вже нема можливості з неї вискочити. От. Тому ми і понесли втрати, тому нам важко з ними боротися. Це перший момент. Тобто з отриманням F-16 в цьому плані наші шанси майже будуть зрівняні. Чому майже? Радари F-16 не бачать не так далеко, як радари останніх російських Су, там Су-30СМ, Су-35 особливо, да? Але ракети процентів на 5 мають більшу далекобійність, більшу дальність ураження. Тобто шляхом опрацювання якихось тактичних прийомів ми зможемо вести повітряний бій майже на рівні. Це перший момент, так би мовити, для повітряних боїв. Другий момент. F-16 мають досконалий бортовий комплекс оборони. Що це таке? Це означає, що коли, наприклад, російський літак запускає ракету по нашому літаку, а на борту, ну, в наших літаках так само, на борту починає сигналізувати система про опромінювання ворожим радаром. Льотчик знає, що по ньому стріляють, і він моментально, або навіть в автоматичному режимі, якщо так передбачено, якщо льотчик одразу включив автоматичний режим, починають працювати апаратура радіоперешкод, яка може в найкращому випадку забити ворожий радар, щоб він не зміг здійснювати наведення, та в інших випадках просто поставить стільки уявних таких віртуальних цілей для ворожої ракети, щоб вона кудись ухилилася і полетіла не по літаку, а по якісь віртуальні цілі, які вона вважатиме, що це реальний літак. Зрозуміло, чи трішечки більш так пояснити популярно? А скажіть, будь ласка, а що Росія може протиставити проти F-16? Ви вже згадали частково їхні нові Су, але ми, ну, вони можуть знайти щось на противагу F-16? Тому що все-таки F-16 – це літаки повітряні судна четвертого покоління, а вже є вищі, вищі. Так, росіяни вже мають 7 літаків 5-го покоління. Вони хоча й не докомплектовані, вони хоча й не з тими двигунами, але вони вже мають радари з фазованими антенними решітками, які дають потужний сигнал, далеко бачать, їм важко поставити перешкоди. Ну і крім того, потужні оці радари мають і ті Су-35, і Су-30СМ, про які я казав, вони теж мають. Радари, які працюють, ну, не те, що на новому принципі, а працюють, так би мовити, на сучасних принципах радіоелектроніки. От це радари з фазованими антенними решітками, які дають дуже потужний сигнал. Він там, так би мовити, один радар складається, ну так, можна уявити, що він складається з багатьох сигналів маленьких, з багатьох маленьких радарів, а спільний сигнал, від яких просто, ну, інтегрується і висилається як один величезний потужний спільний сигнал. Якось так можна це пояснити. От на пальцях, скажімо. А якщо що так конкретніше, якщо можна, і так, ну, щоб ми всі зрозуміли, в чому F-16 програють цим новітнім російським літакам, а в чому явно мають перевагу? F-16 ми отримуємо не нові. Нові вони нічим практично, ну, в дрібницях поступаються російським винищувачем. А це літаки, в них така система, знаєте, там блок. Блок 15, блок 30, от, блок 50. От, починаючи з блока 60, F-16 теж мають радари з фазованими антенними решітками. Тобто вони практично такі самі, як Су. Ну, може, трішечки менше дальності. Всі інші мають старі імпульсно-доплерівські радари, які не можуть працювати на таку велику дальність. От російські радари, вони там на 300 кілометрів можуть, ну, за їх рекламними даними працювати. І наводити, до речі, деякі типи далекобійних ракет. Тобто, яка перевага у росіян? Більша дальність виявлення. Але F-16 – це маленький об'єкт, він у розмірах
а це означає і відбиваючу поверхню для радіолокаційних променів, він значно менший. І з передньої напівсфери, значить, росіяни хоча й мають потужніший радар, але поверхня відбиття менша, і вони не мають виграшу особливо в дальності виявлення. Так? Там залежить, от дивіться, наприклад, якщо ви радар вашого літака, уявіть себе пілотом, якщо ви облучаєте, наприклад, опромінюєте транспортний літак, ви бачите його за 400 кілометрів. А якщо винищують, то через його менші розміри лише за 200 кілометрів. Ну, це от впливає. А що краще у F-16, в нього досконаліший бортовий комплекс оборони, про який ми говорили. Тобто безпека для пілота в повітряному бою вища. І в нього трішечки більш далекобійні ракети, там на 5% десь основні ракети. Для росіян далекобійні ракети – це така зброя, яка як виключення підвішується на нього. Він просто може ними користуватися, але в повітряних боях вони їх не несуть зазвичай. От звичайні ракети середньої дальності, американські, трішечки краще. І трішечки краще в масованому, в таких середніх серіях цих ракет. А останні серії, вони в півтора рази мають більше далекобійність. Але я не певний, що ми їх отримаємо. Ми, звісно, зараз можемо говорити чисто теоретично, але вже є і історичний досвід використання F-16 в різних конфліктах, в різних військових операціях. І, в принципі, розуміємо, що може протиставити Росія. А на вашу думку, хто кого? F-16 чи російський винищувач? Ну, я б так зараз не ставив питання. Історичний досвід показує, що F-16 в боях з Мігами-29-ми виграли 65 боїв без жодних втрат. 65 збитих. Це китайці підрахували, це, так би мовити, люди, які не схильні перевищувати там досягнення американців. От. Але зараз Мігів-29 росіяни вже не мають. І я не думаю, що ми будемо вступати негайно в повітряні такі серйозні повітряні бої з російськими винищувачами лише після півроку підготовки. Тобто ми маємо напрацювати досвід використання цих літаків спочатку у якості винищувачів протиповітряної оборони. Тобто здійснювати патрулювання, наприклад, нашого Чорноморського узбережжя і нищити російські крилаті ракети, які запускають з кораблів і підводних човнів, ще над морем або над прибережними районами, а не над містами, як часто відбувається це зараз. От, ми будемо атакувати російські штурмовики і ударні гелікоптери над лінією фронту. Але я думаю, що ми утримаємося від повітряних боїв з російськими винищувачами, поки ми не освоїмо, достатньо не освоїмо і не зрозуміємо бойові можливості тих машин, тих моделей F-16, які ми отримаємо. Бойова машина – це, звісно, добре, але ми всі прекрасно розуміємо, що нам важливі пілоти. І коли ми говорили про ймовірність отримання F-16, тоді було дуже багато заперечень, що українським пілотам треба довго перевчатися. Вже зараз ми на цій стадії війни, що наші західні партнери кажуть, що українські військові можуть це зробити і українські пілоти, зокрема, близько за 2 місяці. Що має вміти пілот, аби злетіти на F-16 і захистити небо? Перш за все, він має досконало володіти машиною. За 2 місяці він зможе її тільки підняти в повітря і перелетіти з пункту А в пункт Б. Це максимум, який він освоїть за 2 місяці. І то я того не певний, бо цей час просто вивчення самої машини, це приблизно місяць, і польоти на тренажері. От, крім того, дається, ну там є відповідні курси і скорочені курси. За цей час він виконає там, ну, до десятка, там, залежно від якості пілота, від 10 до 15 польотів на двомісному літаку з інструктором. Оце 2 місяці. І то це, значить, без вихідних. Якщо ми хочемо підготувати повітряного бійця, ну, перш за все, якщо ми не хочемо навчити його користуватися озброєнням літака, і зробити хоча б один пуск тренувальний, та, тренувальної ракети, то це вже зростає до 4 місяців. І
За цей час його ще й навчать користуватися ракетами повітря-земля для удару по наземних цілях. Але це буде одиничні такі тренувальні місії. Так? От. Ще треба буде, це вже 4 місяці, чітко 4 місяці, але це без навчання вищому пілотажу і тактиці повітряного бою. Щоб навчитися тактиці повітряного бою, як ближнього, так і дальнього повітряного бою, і застосовувати ракети, основну всі типи ракет, які може нести цей літак, хоча б для повітряного бою, потрібно ще мінімально місяць. І ще мінімально місяць для якось навчити проривати, ну загально хоча б, проривати ворожу протиповітряну оборону. Так що строки, які, власне, я обговорював із пілотами і з паном речником повітряних сил, полковником Ігнатом, ми узгодили, що мінімально це півроку, бо все ж таки наші пілоти для початку не володіють навіть сленгом, авіаційним сленгом американським. Mm-hmm. А не знають стандартних операційних процедур, прийнятих у повітряних силах НАТО і повітряних силах Сполучених Штатів, залежно від того, де там будуть вони проходити навчання. От, мову теж знають на недостатньому рівні, бо, ну, я думаю, ви самі вивчали мову в вузі і розумієте, як вчать наших студентів, наскільки вони здатні відповісти на вулиці ку іноземцю, куди йому, як йому дістатися до театру чи до вокзалу. От, значить, тобто проблем багато, і це треба вирішувати паралельно. Паралельно вчити мові, паралельно вчити, значить, так би мовити, операційним процедурам. Це скоротить час. Це можна робити на нашій території або в Польщі. От, до речі, поляки випрацювали графік перенавчання наших пілотів згідно їхнім досвідом. От як вони перенавчалися? Бо вони вже багато років літають на цих літаках, і вони нам можуть показати щось, чомусь навчити. Поки проходять узгодження бюрократичні процедури в НАТО і в країнах коаліції, ми могли би поляків почати освоювати ці літаки, авіаційний сленг, термінологію, ну, потримати ручку управління, бо вона геть інша, не така, як в наших літаках. Вона під праву руку, а не по центру. Ну, якось так. А скажіть, будь ласка, окрім того, окрім навчання пілота, ми ще розуміємо, коли говорили про передачу в Україні F-16, йшлося про те, що в нас немає відповідного інфраструктури, немає відповідної інфраструктури, зокрема, там, злітно-посадкові смуги. Що ви можете про це сказати і чи ми можемо, у нас, я так розумію, є час, поки ми навчимо пілота, в разі чогось ми можемо їх і підготувати, чи це ще триваліший процес? Ні, я не думаю. Ми ж маємо ще підготувати і інженерно-технічний склад, який буде обслуговувати ці літаки. Ми маємо підготувати офіцерів бойового управління. Я не знаю, як будуть здійснюватися це бойове управління. Можливо, ці F-16 отримають можливість діставати інформацію, їм будуть передавати інформацію, наприклад, з натівських літаючих радарів, да? Можливо. Тоді, напевне, і офіцера бойового управління доведеться, ну, які, власне, керують польотом літаків, літак не сам по собі піднявся в повітря, кудись полетів. На кожний виліт є офіцер бойового управління, який сидить на землі, в пункті управління, і повністю в контакті весь час з пілотом, він передає йому весь час інформацію, отримує від нього якісь дані, відповідає на його запроси. От. Тобто ми маємо підготувати оцей клас фахівців. Підготувати, ви питали про аеродроми. Так? За півроку, я думаю, що хоча б на 2-3 аеродромах ми встигнемо заасфальтувати смуги і зробити їх гладенькими. Крім того, ми можемо почати, ну, ми з вами говорили спочатку розмови, що більше 12 літаків в першому транші ми не отримаємо. А 12 літаків ми зможемо використовувати з кількох міжнародних аеропортів, яких в Україні досить. От. А міжнародні аеропорти, вони мають такі смуги, гладенькі, асфальтовані смуги. І руліжки, до речі, теж. От. І деякі міжнародні аеропорти, вони це аеродроми спільного користування
цивільної і військової авіації. А на військових аеродромах є такі залізобетонні укриття, де ми зможемо ці літаки заховати від ворога. Я так розумію, йшлося, зокрема, поясніть, чи це правда, чи це міф, що якщо на злітному посадковій смузі буде якийсь там каміння чи то бруд, воно може попасти у двигун повітряного судна і воно просто вийде з ладу. Ну, зрозуміло, реактивний двигун, ну так, знаєте, просторіччя – це така м'ясорубочка, там, в якій крутиться купа лопаток, значить, там компресори, лопатки компресорів і будь-який камінчик може їх покрошити. Тобто має бути повністю клінінг, так би мовити, цієї злітно-посадкової смуги. Так, на американських аеродромах і натівських аеродромах, коли хтось заїжджає не на полосу, на аеродром, він виходить з машини і перевіряє всі 4 колеса, чи не в протекторі, чи немає якогось камінчика, який він завезе на територію бази. От. Ну і зрозуміло, що росіяни будуть касетними боєприпасами бити по аеродрому, руйнувати весь час аеродром. А зруйнована злітно-посадкова смуга – це, окрім всього, купа дрібних камінчиків. Угу. Їх можна, є засоби, зараз проти цього, значить, розроблені купа засобів, які, значить, там за півдня цю полосу відновлюють. А це безпосередньо такий клінінг, таке ставлення до злітно-посадкової смуги, це безпосередньо стосується для літаків F-16, чи це, в принципі, для будь-якого повітряного судна буде проблемою? Ні, наші літають спокійно, для них це не проблема, оці воплити зі смуг. Вони, наші літаки, мають міцніше шасі, але це ж зайва вага. Угу. І та, авіабудівники, вони економлять кожен кілограм, вони краще більше залють палива чи більше підвісять зброю. От. А ми, якщо з наших смуг будемо використовувати F-16, то доведеться вдвічі зменшити бойове навантаження цього літака або кількість палива. Да? Тоді не буде такий удар на стиках цих полос. Подивіться на фотографіях F-16 носове колесо. Воно ж малюсеньке, воно як від дитячої коляски. Да? От. Ну, от якось так. Ще я хотіла вас уточнити, тому що вже зараз починають говорити про ще винищувачі «Гріпен», який, ймовірно, може отримати Україна. А це краще чи гірше, ніж F-16? Що ви про це взагалі думаєте? Ну, важко сказати, «Гріпени» ніколи. F-16 брали участь у всіх локальних війнах і нелокальних, таких як з Іраком, тут локальною не назвеш цю війну. Вони використовувалися усюди, мають величезний досвід бойового застосування. «Гріпен» не воював ніколи. Повоює, порівняємо, побачимо. Зрозуміло. А як ви вважаєте, Україна може розраховувати на літаки 5-го покоління? Тому що, я так розумію, ми просили F-16, тому що їх є велика кількість у наших союзників, і ми можемо просто зробити одну, якщо так грубо казати, базу для їх обслуговування. Чи можемо ми розраховувати на якісь інші літаки? Ну, у світлому майбутньому, звичайно, знаєте, що комунізм будували. Да? Ну, от. Звичайно, як настане час, і якщо ми, перш за все, ми зробимо нашу державу нормальною, а не такою, як вона була, і в великій мірі дотепер є, да? То тоді ми зможемо, так би мовити, виділяти значні гроші на військовий бюджет. Ми не будемо, в нас не буде бюджет латання дир. Да? А ці літаки сучасні, вони, вартість їх самого літака понад 100 мільйонів 5-го покоління. Mm-hmm. Ну, уявіть собі, ми за 30 років існування один раз трішечки модернізували найпростіші винищувачі, і то не всі, а так не більше половини. А модернізація там вартувала, ну, там 2-3 мільйони на один літак. А тепер 100 мільйонів, ну, F-16 новенький. Оцих блоків 60-70, 62-72, да? Він коштує 60 мільйонів, там 55 мільйонів прямісінько з заводу. Це самий літак, без озброєння, без запасних частин, без двигунів, без підготовки пілота. А разом з усім він вже потягне на 120 мільйонів. Тобто, якщо в нас бюджет дозволить, нас же не будуть весь час давати. Закінчиться війна, скажуть, ні, хлопці, ви платіть. От, а для того треба привести економіку країни до нормального стану, коли нею користуються не 20-30 чоловік, да, а загалом, ну,
привести до стану такий, як є в європейських країнах розвинутих. Дякую, пане Валерії, за інтерв'ю. З нами був Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету України.